Департамент соціального захисту населення інформує про ухвалені урядом у грудні зміни у призначенні та нарахуванні житлової субсидії. Так, зокрема, вдосконалено порядок її надання. Ці зміни стосуються перш за все громадян, які працюють за кордоном. Якщо до внесених змін право на субсидії мали тільки громадяни, які працювали в державах, визначених конкретним списком, з якими складена угода між Україною та цією державою, то з грудня місяця вже немає встановленого переліку. Тобто громадяни України, які працюють за кордоном, на офіційних умовах і сплачують страхові внески за умови надання підтверджуючих документів, мають право звертатися за призначенням субсидії. А також особи, які знаходяться за кордоном, подовжу за дитину до 3 років. Також, згідно нововведень, субсидію може отримати особа, яка набула право власності на житло чи транспорт вартістю понад 50 тисяч гривень шляхом дарування чи успадкування. Тепер внесли зміни, що якщо будинок, квартира або інше майно, транспортні засоби успадковано або отримано за договором дарування, то право на субсидію таке домогосподарство має. Тепер відіграє роль тільки факт самої покупки на суму понад 50 тисяч гривень одноразової. Зміни торкнулися і врахування опалювальної площі житла. Якщо опалювальна площа квартири становила 120 квадратних метрів, а приватного будинку 200 квадратних метрів, то тепер внесено зміни і не призначається субсидія, якщо вже загальна площа житла квартири 130 квадратних метрів, а будинку 230 квадратних метрів. Також з 1 січня скасовано пільгові тарифи на електроенергію, яка надається для опалення. У зв'язку з цим ми також здійснили перерахунок управління для громадян, які використовували електроенергію для опалення, у яких є відповідні документи, що підтверджують, що вони обігрівають житловий будинок за допомогою електроенергії. Також урядом прийнято постанову 27 січня, згідно якої буде відбуватись компенсація для таких домогосподарств, в яких використовується електрична енергія для електроопалення, але це вже буде відбуватись не через управління соціального захисту відшкодування цієї різниці, а через організації, які надають ці послуги. Проте на цю компенсацію не будуть мати права одержувачі субсидій.